Проблеми, з якими стикається бізнес Дніпропетровщини, обговорили в облдержадміністрації. На засідання зібралися керівники області, підприємці та бізнес-омбудсмен України Альгідрас Шемета. Для бізнес-омбудсмена дуже важливо не тільки вислушувати проблеми київлян і бізнесів, які существують в Києві, але дійсно бачити і слухати, що відбувається в регіонах. Я уже посещал Харьков, был во Львове, был в Чернигове, был в Краматорске и Красноармейске. Теперь вот посещаю Днепропетровск для того, чтобы иметь откровенный разговор с бизнесами о проблемах, которые их тревожат. Сейчас часто идет фактично война. Бизнесы, честно кажучи, нелегко выживать, и особенно малому и среднему. Сегодня есть проблемы недосконалості нашего законодательства, есть сложные формы подания звітності, есть відповідна кількість административных послуг та дозволів с бюрократизованими, как мы кажемо, процедурами. И, безумовно, для бизнеса сегодня важлива кредитна підтримка, яка сьогодні, як кажуть, ще досить недосконала. Одна із давніх бід відносин влади і бізнесу в Україні – паперова тяганина. В області цієї проблеми нині активно позбуваються, а це спрощує життя приватному бізнесу. У нас працює сьогодні 35 центрів надання адміністративних послуг. В зв'язку з тим, що фактично Дніпропетровщина пішла першою по шляху децентралізації, ми вже проведемо 15 наших спроможних територіальних громадах вибори по новому законодавству. Я думаю, що перші такі європейського зразка адміністративні центри появляться фактично в цих 15 громадах. Наразі 250 державних установ нашої області проводять дотендерні закупівлі у відкритій системі електронних торгів «Прозоро». Кожен підприємець сьогодні зможе використати всі ті можливості в цій системі, щоб подивитись, які тендери будуть проводити сьогодні обласна державна адміністрація, органи місцевого самоврядування, щодо тендерних процедур, які проводяться на товари та послуги, які надаються органами державної влади. Тому система «Прозоро» почала працювати. Я думаю, що це також сьогодні один із головніших, найголовніших напрямків. І фактично ми перші на Україні це все запровадили. В Дніпропетровській пілотній області переконані, це дозволить підприємцям чесно заробляти і економити, продаючи державі товари і послуги. До кінця місяця до «Прозоро» підключиться вся область, а на початку наступного року і вся Україна. Всі ті проблемні питання, які сьогодні виникають у громадських організацій області, які доходять до координаційної ради, обласної при обласній державній адміністрації, вони будуть направлятися до пана Альгердаса, і ми будемо відпрацьовувати, як кажуть, в режимі онлайн всі ці питання. Маленький шматочок блідої поганки може призвести до смерті. Підступний гриб вправно маскується під їстівний та потрапляє до кошиків невмілих прихильників тихого полювання. Незнання – найчастіша причина важких отруєнь, кажуть лікарі, і констатують. В останні роки таких випадків усе менше, проте 16 людей вже потрапили до лікарень. У нас зараз знаходиться на ліченні в 4-й клінічній лікарні, центрі по ліченню гострих отруєнь, 7 пацієнтів. Це дві сім'ї з поселка Кіровське. Учитывая, что это 7 человек, это уже массовое поступление, потому что больше 5 это массовое. Две семьи собирали 15 числа в поселке Кировском, собирали зеленушки, поели 15-го, и вот они с 16-го начинают потихоньку поступать. Им сказали, что это очень вкусные грибы, вкуснее, чем маслят. Они их с удовольствием насобирали, это массовые грибы, которые, в принципе, условно съедобные, если это зеленушка. Но зеленушка, чем коварна, что она очень похожа на бледную поганку, которое является смертельно опасным. Поэтому ошибиться здесь очень, очень легко, особенно когда гриб маленький, даже опытные грибники ошибаются.
Лікар пояснює, симптоми токсикації грибами дуже схожі на звичайне отруєння. Майже ніколи немає температури. У людини відбувається розлад шлунку, вона відчуває нудоту та слабкість, яка з кожним днем наростає. Медики просять, не впевнені, не беріть гриб. А якщо вже з'їли та відчули нездужання, терміново звертайтеся до лікаря. Коварність бідної поганки ще в тому, що на треті сутки наступає період мінімального благополуччя, то больному стається легше. У нього прекращається частий жидкий стул, у нього уходить тошнота, рвота, він починає понемногу кушати. От. А на 4-5 сутки він жовтіє. Це признак того, що вже це стадія холодного гепатиту. І коли процентів 90, що больной це тумор. Поэтому мы, когда говорим о кармоклинике, всегда заостряем внимание на том, что, чтобы не ждали, появилась у вас симптоматика, малейшее нарушение здоровья, там, тошнота, рвота, слабость, твоение в глазах, которое можете не придать значения. Если вы ели грибы, и вы не знаете, что вы ели, особенно это важно, пожалуйста, обращайтесь за медицинской помощью.